Надія їде з острівки до Миколаєва. Каже, відкриття рейсу було необхідним для жителів цієї місцевості попри російські обстріли. Влучення ніякого не було. Це дуже довгий час. В тому молоді своїм дистрансом. А людям старшого віку взагалі це складно. І до лікарні добратися, і якісь документи юридичні. Радіє появі сполученню з Миколаєвом і переселенка з Очакова Людмила, яка нині живе в Матросівці. Обласний центр, то ми так обіймаємо, як таксі визиваємо. Це нам одну сторону коштує до 1600 гривень. Це дуже дорого. Організували безкоштовний новий рейс до Миколаєва від Острівського старостинського округу представники громадської організації «Проліска», розповідає староста Ольга Бабій. Каже, в окрузі проживає 584 людини. Людям дуже важко, їм приходилось наймати транспорт, особливо пенсіонерів, яких пенсія біля 3000. Маршрутне таксі виконує рейси до обласного центру раз на тиждень через три населені пункти – Острівку, Матросівку та Червоне Парутине прифронтової Куцурубської громади, розповів регіональний координатор громадської організації «Проліска» Кирило Третяк. Реєстрація на цей маршрут проходить за попереднім записом, тому що, на жаль, кількість місць обмежена. З першої точки він відправляється у 7:30 та прибуває до міста Миколаїв десь до 9 ранку. Автобус очікує людей 4 години. Цього разу везли 17 пасажирів. На Миколаївщині запрацювали 4 такі соціальні маршрути, говорить Третяк. Ми працюємо в прикордонних та прифронтових зонах, де мешканці віддалених населених пунктів не мають жодного транспортного сполучення та не мають можливості отримати послуги, такі як адміністративні, соціальні. На зараз гуманітарна місія «Проліски» охоплює понад 600 населених пунктів в 8 областях України. За час повномасштабного вторгнення запустили понад 160 маршрутів, говорить Третяк. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.